Слава Україні! Триває 237-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Огірцеве Харківської області, Білогорівка Луганської області, Новокалинове та Мар'їнка Донецької області. Протягом поточної доби противник завдав 9 ракетних та 10 авіаційних ударів. Здійснив більш як 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали райони понад 10 населених пунктів. Серед них – Київ, Житомир, Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Миколаїв, Курахове Донецької області та Трихати на Миколаївщині. Для цього ворог використав крилаті авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, на одному з напрямків окупанти задіяли 4 безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахет-136», 3 з яких збили підрозділи Сил оборони. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи свою інфраструктуру та повітряний простір. Зберігається загроза ракетних та авіаударів, а також застосування ударних БПЛА «Шахет-136» території Республіки Білорусь. Під виглядом навчальних зборів тривають заходи прихованої мобілізації до Збройних сил Білорусі. За наявною інформацією, проходять заходи підготовки операторів зенітних ракетних систем та екіпажів танків. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – зі ствольної артилерії, в межах населеного пункту Юнаківка Сумської області. На Слобожанському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, в районах населених пунктів Вовчанські хутори, Григорівка, Комісарове, Огірцеве, Стариця та Стрілеча. На Куп'янському напрямку – з артилерії різних типів в районах населених пунктів Берестове, Гряниківка, Дворічна, Кам'янка, Красне, Кислівка, Котлярівка та Стельмахівка. На Лиманському напрямку – з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Греківка, Зарічне, Ковалівка, Надія, Новоєгорівка, Ольгівка та Торське. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник – завдавав вогневого впливу з танків та артилерії вздовж лінії зіткнення. Безпосередньо постраждали населені пункти Бахмут, Соледар, Первомайське та Велика Новосілка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник вів вогонь з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по населених пунктах Павлівка та Причистівка. На Південнобузькому напрямку ворог намагається покращити логістичне забезпечення. Здійснює обстріли військової та цивільної інфраструктури. Вогневого ураження зазнали населені пункти вздовж лінії зіткнення, зокрема і Вищетарасівка Дніпропетровської області. Російське військово-політичне керівництво не припиняє вживати заходів щодо поповнення особовим складом підрозділів, що зазнали втрат на території України. Незважаючи на попереднє бронювання переліку працівників критичної інфраструктури Російської Федерації, керівники таких підприємств все ж отримують плани, які вимушені виконувати. Тому направляють своїх співробітників до військкоматів. Триває поповнення втрат російських підрозділів за рахунок ув'язнених. Станом на початок жовтня із загальної 8-тисячної чисельності бойовиків приватної військової компанії «Вагнер» більше половини складають найманці згаданої категорії. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 20 ударів. Підтверджено ураження 13 районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також 7 позицій зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили 5 крилатих ракет. Воїни ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління, 2 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, 2 об'єкти ППО та артилерії, 2 склади боєприпасів та інші військові цілі ворога. Віримо в Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!